Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій. Темою даного відеогляду буде люстра від виробника Майтоні. Це одинарний підвіс, діаметр плафону 42 см. Люстра повністю з металу, чорний колір, матова поверхня, це порошкова фарба. Лише деякі елементи мають колір матове золото. Внутрішня поверхня плафону білого кольору, до того ж вона така рельєфна. Патрон є 27 термостійкий пластмас, максимально допустима потужність лампи 60 Вт. Купується лампа окремо, я встановив LED-лампу. Споживає вона 6 Вт, видає приблизно 50. Ну і головна відмінність даної моделі від багатьох подібних – це можливість змінювати висоту плафону в будь-яку мить під час користування. І для цього тут є така противага – це металевий циліндр. Він досить важкий в порівнянні з плафоном, так точно, ну приблизно за відчуттями вага цього циліндру десь 3 кг. І от якщо нам потрібно буде плафон пустити нижче, ми просто підіймаємо цю противагу і плафон у нас знижується. Якщо нам потрібно навпаки плафон підняти вище, то тоді ми просто за цю противагу тягнемо. Я буду допомагати, у мене не так капітально все це закріплено, як буде у вас вже на стелі. Коли воно буде закріплено, то ви тоді, звичайно, спокійно просто тягнете за цю противагу і плафон підіймається. Що нижче, то підіймаємо. Я люстру підключив, ось так вона виглядає увімкненою. Ну, весь потік світла, звичайно, що буде спрямований донизу. Те, що внутрішня поверхня білого кольору, це, як завжди, сприяє тому, що все світло в повному обсязі виходить з плафону і буде освітлювати якусь поверхню. Ну, це, наприклад, може бути стіл. А висота максимальна люстри 310 см. Мінімальною вона може бути сантиметрів 50. Кріпиться вона за допомогою монтажної планки. Діаметр стельової чаші 12 см. Ну, є ще друге кріплення. Воно маленьке, діаметром там 40 мм. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана модель, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.